У Волиновському районі Одеси кандидати від однієї з партій, пов'язану з міською владою, запустили масові фальсифікації, а саме так звані каруселі і підвезення виборців. Більш того, кілька членів комісії були спіймані з урнами для голосування. Також була спіймана громадянка, яка намагалася винести бюлетень і передати її іншому, голосуючи за відомих кандидатів. Чому вибереш на зберігці? Я забути. Я дивилася на підлозі, дивилася на столику там, де голосувала. Нема. У вас в кофті кармани лісу? В кофті ні. В кофті є, але я не вложила. Я дуже вас прошу, покажіть усі кишені, будь ласка. Тому що нема. Нам зараз потрібно буде складати акт про це все, і ми довго не зможемо здати протокол комісії. Дуже прошу. Нема. Тут нема. А в курці внутрішніх? В курці? В мене нема внутрішніх кишень. В курці. Ну, сегодня нами замечено огромное количество нарушений. Нарушений на избирательных участках. Это были и подвозы людей одной провластной партии политической силы городской. Это были подвозы людей, были нами зафиксированы. Также незаконная агитация на избирательном участке. Незвичайний спосіб контрагітації в Київському районі. Біля будинків стояли невідомі люди, які зустрічали пенсіонерів і говорили їм: «Ви на вибори, а ви впевнені, що ви повернетеся і вашу квартиру не обкрадуть?» Також спостерігаються величезні черги на виборчих дільницях через ускладнення виборчого законодавства і недоробок міської виборчої комісії. Люди не змогли знайти себе в списках, витрачали дорогоцінний час і витрачали всяке бажання йти на іншу ділянку, щоб виконати свій громадянський обов'язок.